Які повинні бути три закони? Перший, який прийме ця Верховна Рада? Перший закон – це проти корупції, за молодь, ну і третій – за охорону здоров'я. Ой, то, що ми хочемо, це одно, а то, що вони приймуть, це зовсім інше. Ну, щоб не було корупції, медичне лікування повисили, зарплату більшу зробили. Зняти недоторканність депутатів. Надання регіонам влади. Я думаю, вимога суспільства вже для всіх є загальновідомою. Це повна перезагрузка влади. В реєстрації вже закони ці прийняли в основному, тільки щоб затвердити його, вже, як кажуть, так, щоб це дійсно було. Саме перше, треба подбати про тих пенсіонерів, які дійсно, ну, 100 тисяч невозможно прожити. Кінці, щоб наступив мир, щоб наше начальство, щоб наші там мужя, високі мужя, думали про мир на землі. Новий парламент має такі закони прийняти, щоб люди добре жили. Ото перше. Друге, щоб людям якась і пенсія була найвеличка. Мир на Україні. І потім щось зробити таке, щоб із гривнею пішло щось вверх. В першу чергу є освіт, пенсійна реформа. Потім я би ще таке питання порушила в парламенті, як страхова медицина. Хоч один із них ще задумав, аж 1000 рублів пенсіонеру видадуть. Та прожити за них місяць, а самі кількома. Хоч би, знаєте, не показували тут світське життя, хоч би не роздражнювали людей. Щоб вони, депутати, робили дороги, держава щоб робила. Не казав депутат, що я зробив ту дорогу. Що зробив? Своє кошти, не своє кошти. Щоб налоги платили, щоб у державу йшло.